Підтримай нашу збірну нескорених у Сіднеї. Хочу показати, що нема чого здавати, опускати руки. Треба на всі 100, навіть на 120% викластися. Троє окупантів знищено, у нас двоє поранених. Таку останню інформацію передає українська розвідка. Біля Лебединського під Маріуполем ворог знову після тривалої перерви пустив у хід танки. Водночас стало відомо, що сьогодні запрацює пропускний пункт Майорське. Новини з фронту на цей ранок нам розкаже Тарас Корнеюк. За умов нинішньої позиційної війни такі маневри та злагоджені дії підрозділів бригади – ключові для вдалої операції. Комбриг Володимир Шеводюк запевняє, попри так зване перемир'я, його особовий склад у повній бойовій готовності. Вони постійно пробують нашу оборону на міцність, періодично получають по зубам і завдяки от таким, в тому числі, таким заняттям. Ми постійно готові, кажуть, до любого виду бою. І до оборони стійкої, і до маневреної оборони, і до переходу в наступ. Легенда навчань наближена до бойових умов. Взводний опорний пункт раптово атакують бойовики. Після кількахвилинного бою піхота бригади змушена відійти на підготовлені позиції. Командування підрозділу залучає протитанків ворога, протитанковий резерв. Вирівнявши ситуацію на полі бою, наші бійці йдуть у контрнаступ. На відбиття наших позицій командування дало наказ підтягнути резерв. І ось танки готові вступити в бій. 21-річний Олександр Дуріхін – командир танкового взводу. Цьогоріч випустився з академії та відразу на фронт. Танки відведені від передової, тож такі маневри та відпрацювання різних бойових ситуацій тримають особовий склад у тонусі, каже офіцер. Складності, в принципі, не було. Ми завжди відпрацьовуємо ці дії і складності у нас немає. Навчання мають відразу кілька фаз. Ось на полі умовного бою приїздить спеціальний тягач, аби відтягнути пошкоджений БРДМ. Тут важливо особовому складу оцінити небезпеку для власного життя. За легендою, під час бою важкого поранення зазнав один військовослужбовець. І зараз буквально з передової його евакуйовують ось таким медичним бронетранспортером. Кожне навчання важливе. Яке б воно не було навчання, воно важливе, так як ми будемо вже більше знати, що в бою. Краще орієнтуватися. Такі навчання для злагодження дій особового складу на полігонах поблизу передової відбуваються постійно. Командувач об'єднаного оперативного штабу Сергій Наєв запевняє, під час наступу ворога для оборони позицій командирам підрозділів надається дозвіл для застосування важкого озброєння. Підрозділ спрацював таким чином, що я його хотів би оцінити як такий, який здатен виконувати бойові завдання. Як тільки противник розпочне свої наміри щодо наступу, відразу отримуються команди і танки повернуться. Взагалі у хлопців настрій бойовий, та й взагалі вже хочуть туди, як казали, хочемо по Луганську погуляти. Спокійні обстановці, коли ми його візьмемо. З Луганської області Тарас Корнюк, Іван Задоя та Віталій Шимчук. Факти ICTV.